Куда вашим Уралом вы подъехали непосредственно? Нет, зеленая дверь. Зеленые двери? Зеленая дверь, да? Да. Вы все 5 раз подъезжали только к зеленой двери. Да. То есть все разгрузки проходили в зеленую дверь. Да. А що в зеленій двері було? Не знаю. Це слідчі дії з російським полоненим, товинцем 55-ї бригади. У лютому та березні 2022 року він разом з іншими забезпечував логістику для свого підрозділу та іншої бригади, яка дислокувалась у Ягідному на Чернігівщині. Ось тут він, не червоніючи, стверджує, що коли привозив провізію та боєприпаси під школу в селі, не знав, що за зеленими дверима, біля яких розвантажувався, цивільні заручники. 369 людей, практично всі, кого витягли з домівок, усі, кого знайшли, з немовлятами і старими. І коли ви сюди вперше приїхали, ви побачили цивільних? Когда первый раз приехали, гражданских видели здесь, возле школы? Нет, я не видел. Мои друзья там говорили, в подвале гражданские люди там сидят. А тобто це так поширена практика, що біля військових цивільні? Вы много где такое встречали, практику такую, что возле военных сидят гражданские в подвале, прячутся? Нет, Це вперше? Это первый раз. да. За цими дверима у березні 2022 року була тюрма. Не для злочинців чи дезертирів, не для військовополонених, а для цивільних заручників. Тюрму зробили зі шкільного підвалу площею менше як 200 квадратних метрів. Це як 2 трикімнатні квартири у новобудовах або як спортзал невеликої школи. На кожну людину менше квадратного метра площі. Лежати ніяк, сидіти також можна не завжди. У туалет – у відра. Води обмаль, вентиляції нема. За 27 днів у цьому підвалі померли 10 людей. 3 роки тому ми розпочали розслідувати цей воєнний злочин росіян, під час якого, як зазначали українські правоохоронці, цивільних використовували як живий щит. Знайшли цьому докази. Встановили підрозділ, чиє керівництво вирішило захищати заручниками свій особовий склад у штабі, який розгорнули у школі. Це викриття було головним у нашому розслідуванні «Щоденник вцілілої». Поблизу Ягідного у Шестовиці станом на 6 березня розташовувався передовий пункт управління 228-го мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії з Єкатеринбурга. Щоб з'ясувати, які ж підрозділи стояли у Ягідному в школі, ми телефонували до військовослужбовців Стовинської 55-ї бригади, які жили у хатах жителів Ягідного. 228-я в школі була в столі, як я пам'ятаю. Потім 14 місяців, маючи лише позивний і опис зовнішності, ми під легендою шукали того, хто був відповідальний за підвальний режим. Російського офіцера з позивним «Кльон». В одноіменному розслідуванні ми розповіли, як нам допомогли його знайти співачка-пропагандистка Чечеріна і керівник російського військового ансамблю. Тут багато фотографій. Він? Да, Гаріж. Хай не хоче. Не хочете на нього дивитися? Не хочу я навіть бачити їх. Да, це він. 100% він. Це давнє, так зрозуміло. Ну, ця фотографія, вона саме більш його, ну, що я по нізі. Безкольорові очі, безкольорові брови, безкольорові ресниці. Безцвітний. Я пригадую, як 3 роки тому мене вражали розповіді ягіднянців про відмову Кльона у проханні про свіже повітря для місячного немовляти. Про його відповідь онкохворому чоловікові, який просився додому, бо страждав від сильного болю і не міг сидіти у тісному приміщенні. Люди розповідали, що Кльон тоді порадив чоловіку скоїти самогубство. А потім російський офіцер уже й сам давав мертвого, коли ми встановили його ім'я, пояснили, в чому його звинувачують, і намагалися з ним поспілкуватися. Ми передали зібрану про Семена Соловова інформацію працівникам Служби безпеки України. Їм вдалося зібрати достатньо доказів, щоб відправити справу до суду. Семена Соловова український суд визнав винним і засудив до 12 років за ґратами. Заочно.
І ось тепер ми прийшли до вас з черговим викриттям. У школі в Ягідному був той, хто керував усіма військовими, знав про те, що відбувається у підвалі, бачив, як людей зрідка випускають в туалет, чув плач дітей, помічав, як у кочегарку виносять мертві тіла, і вдавав себе доброго поліцейського на противагу злому і категоричному своєму підлеглому – Кльону. Тепер ми знайшли і його. І поки в Ягідному на слідчому експерименті допитували тувинця, ми показували місцевим фото офіцера Паука і розповідали все, що знайшли про цього командира, який ціною їхнього фізичного і психічного здоров'я зберігав свій особовий склад. І так жити, як животні, собаки, там, я не знаю, тварини. Так, і що можна сказати? Слов немає. Але керував всім Павук. Ну так, він же тут за головного сидів. Бо всі питання, мабуть, тільки їхній состав, їхні офіцери рішали тільки через його, я думаю. Вони самі по собі ж. Вони тільки над людьми командували, да так, бригада, а він повністю всі розпорядження віддавав, я так думаю. Ну і зрештою, він же ж заходив в підвал, він бачив ситуацію. Звісно, все так і було. Допоміг встановити Паука нам допис в одному з пропагандистських телеграм-каналів. Дописом вітали командира 228-го полку Жукова Олексія Олександровича з отриманням подяки від Верховного головнокомандувача, тобто від очільника Кремля Путіна. У цьому ж дописі пояснили, за що Владимир Путін дякує Олексію Жукову. Зацитую переклад. У лютому 2022 року тоді ще підполковник Жуков завів свій 228-й мотострілецький полк в Україну. Під його командуванням полк звільнив від нацистів 8 населених пунктів поблизу Чернігова та Харкова. У дописі вказано, що у жовтні 2022-го Жуков отримав поранення біля Херсона і припинив керувати полком. А на початку 2023-го 228-й полк вже був на окупованій частині Луганщини, під Кремінною. Це ми з'ясували, коли шукали офіцера з позивним «Кльон». Олексіїв Жукових у Росії чимало, проте нам вдалося знайти потрібного. Це він? Це Павук? Так, це він і є. Він тут значно молодший. Ну, молодший ні, а тут оце він такий є. Тільки що він був в другій трошки в формі, якби, більш в этом. Ця фотографія десь кінець, мабуть, 23-й рік. Він отримав вже підвищення, він коли в Ягідному був, то він був підполковником, тепер він вже полковник. Ага. Це його родина. Дружина і донька. Тут більше він навіть схожий. Так, як він був теж там, ходив в балаклаві, ходив теж в якісь, шоломи в нього, так отут він більше схожий. Це фотографія з лікарні, він у 22-му році. Так, це він і є. У листопаді 2022-го Жуков лежав у госпіталі Єкатеринбурга, де живе його родина і де базується 228-й полк. Репортажі з цього госпіталю публікував російський актор-пропагандист Владимир Машков. На скрині з відео цієї зустрічі Павук виявився найбільш впізнаваним для ягіднянців. Обязательно увидимся. Всего доброго. Восстанавливайтесь, ждите. Це по цій фотографії я його можу впізнати. У нього такий, запам'ятався, що він лисий і оце форма голови. Оце такий, він. Уже в 2024 році Жуков, як ми з'ясували, працював заступником військового комісара Свердловської області, до якої входить і Єкатеринбург. З дописів про Жукова на російських сайтах та у телеграм-каналах ми дізналися, що він ветеран бойових дій у Сирії, за що отримав медаль Жукова – мертвого маршала. За участь у війні проти України має кілька нагород – орден «Мужність», медаль ордену за заслуги перед батьківщиною 2-го ступеня та медаль за відвагу. Звання полковника отримав достроково. Народився Олексій 5 квітня 1984 року у німецькому Нойштреліці. Це східна частина Німеччини, яка перебувала під контролем радянських окупантів до 1990 року і де свого часу служив працівник КДБ Владимир Путін. Ймовірно, батько Жукова також був військовим, проте це лише припущення, доказів ми не знайшли. Олексій одружений. З дружиною Наталією, яка, судячи з того, як її підписують у телефонних книгах, працює психологиною у дитсадку, у нього 2 доньок та син.
Наталія сімейні фото з чоловіком у соцмережах не публікує. Жуков свої сторінки видалив. А ось мама Олексія на своїй сторінці фотографіями сина і його сім'ї ділилася. А це його родина, так? Угу. А, це у нього 3 дітей, так? 3. Яким має бути, на вашу думку, покарання для них? Найсуворіше покарання должно бути. Як у нас? Смертна казнь – це мораторій. Він же давав накази. І давав накази, я думаю, що, як ми кажемо, що кльон, але ж він, це якби його керівництво, так? І він би без його дозволу, він би не дозволив розстріли і все таке. Він був, якби... Головний. Ми знайшли тих, хто в цій жахливій історії у цьому воєнному злочині віддавав накази безпосередньо на місці. Кльона, офіцера Сім'яна Соловова, український суд уже навіть встиг заочно засудити. Тепер правоохоронці збирають докази для суду і щодо паука Олексія Жукова. Та чи побачимо ми цих російських військових за ґратами, позбавленими можливості далі калічити життя своїми наказами, вбивати і паралельно жити так, ніби нічого не відбувається, народжувати дітей і завішувати груди медалями? У своїх фільмах про воєнні злочини ми щоразу наприкінці наголошуємо – воєнні злочинці повинні бути покарані. Та коли такі покарання стануть реальними? І чи стануть? Я розбиралася у наших перспективах із допомогою іноземних експертів. Я спілкувалася із легендарним мисливцем на диктаторів, з тим, хто керував американськими військами в Іраку, з тим, хто називає себе літописцем російської військової агресії. Та, звісно, не могла оминути розмову з моїм колегою, балканським розслідувачем, зважаючи на його досвіди з висвітлення воєнних злочинів. Знаєте, я думаю, Україна – це моральне випробування для нас. Рід Бровдій був адвокатом жертв у справі колишнього диктатора Чаду Гісена Габре, якого було засуджено за злочини проти людяності у Сенегалі. Бровдій працював з жертвами Августо Піночета та Жана Клода Бебідока Дювальє, диктатора Гамбії Ях'ї Джамме, є адвокатом поваленого президента Нігеру Мохаммеда Базума та є членом групи експертів ООН з прав людини в Нікарагуа. Я так захоплююся українським народом за те, що він протистоїть Росії, за те, що він піклується про закон. Мені просто зігріває серце бачити, як люди посеред війни виходять і документують злочини та будують систему правосуддя. Я не можу пригадати жодного іншого подібного випадку у світі, де народ, який бореться за своє виживання, також бореться за справедливість та верховенство права. Міжнародний закон написаний добре, його просто треба виконувати. А це Бен Годжес, колишній командувач армії США у Європі. Донедавна він обіймав посаду старшого радника організації «Права людини перш за все», а також є старшим наставником НАТО з питань логістики. Кожен командир, як той, кого ви ідентифікували з полку, що є відповідальний за будь-що, за будь-який злочин проти невинних людей, їхні імена та фото варто оприлюднити, щоб вони розуміли, що усі знають, хто вони є. Щоб вони не могли втекти безкарно від будь-якої відповідальності за вбивство цивільних. Щоб вони знали, що про них відомо, і щоб вони знали, що будуть обвинувачені, якщо досі не обвинувачені, і що їх переслідуватимуть. Але знову ж таки вдавати, що воно все ще живе, що цей труп міжнародного права є живою істотою, шкідливо для людства. Майкл Маккей – це канадський політичний аналітик, доктор філософії Лондонської школи економіки та політичних наук, який називає себе літописцем військової агресії Росії. Люди не хочуть сприймати вторгнення Російської Федерації в Україну як війну зла проти добра. Що дивно, вони повинні хотіти це побачити, бо це дає ясність, якої так часто бракує у світових подіях. Тож, коли ми говоримо про реалії переслідування воєнних злочинів, я думаю, що в рамках цієї геополітичної ситуації реалії по суті обмежені. Це Деніс Джидіч, виконавчий директор Балканської мережі журналістських розслідувань у Боснії та Герцеговині, який працював раніше в Інституті висвітлення війни та миру, розповідаючи із Сараєва та Гааги про перехідне правосуддя та воєнні злочини.
На жаль, це зовсім інший геополітичний ландшафт, ніж той, що існував на початку 90-х та початку 2000-х років, коли Боснія і Герцеговина намагалася переслідувати переважну більшість своїх воєнних злочинців. Рід Бровді передивився наші розслідування про злочин у Ягідному, тому знайомий зі свідченнями заручників і доказами, які знайшли ми та правоохоронці. Рід дає цьому злочину оцінку як юрист, який був обвинувачем на гучних процесах, пов'язаних з воєнними злочинами. Ну, по-перше, використання цивільних осіб як живого щита – це воєнний злочин. Думаю, з точки зору прокурора цікаво було б дізнатися, хто ухвалив це рішення. Чи це рішення, яке було прийнято на місці солдатами, бригадою, вони самі захотіли використовувати школу, вони самі розмістили людей під школою, чи вони отримали наказ зверху? Наразі українські прокурори не мають можливості з'ясувати, хто саме віддавав наказ, бо не можуть допитати підозрюваних у злочині російських військових з очевидних причин. Бен Годжес керував багатонаціональним корпусом під час операції «Свобода Іраку», тобто заходив з військами на територію іншої держави. Він стверджує, що злочини на тактичному рівні спираються на культуру щонайменше у підрозділі, тобто солдати діють так, як дозволяє командування, а командування спирається на загальноармійські традиції і звичаї. Коли це трапляється, це тому, що є культура, що дозволяє такий вид мислення і діяльності. Не кожен воєнний злочин керований з Кремля, але це дозволено культурою всередині полку, дивізії чи команди. Солдати знають, що вони не будуть покарані, або навіть, можливо, будуть заохочені. Коли люди не поважають міжнародний закон, не поважають людське життя, ймовірність скоєння воєнних злочинів набагато вища. Слідчі, які проводять пошуки на місці масового поховання в Україні, заявляють, що знайшли докази того, що деяких загиблих катували. Місце поблизу Ізюма, нещодавно звільненого від російських військ, є одним з найбільших виявлених в Україні на сьогодні. Однак українська влада попередила, що розслідування тільки починається. Росіяни не поважали міжнародний закон в Афганістані, у Чечні, у Грузії. Потім зі своїми викривленими, далекими від загальноприйнятих і погоджених у світі підходами до війни прийшли в Україну. Спочатку у 2014-му, потім у 2022-му. Наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, которых вы упомянули, ополченцев Донбасса, эту войну прекратить, защитить людей. И, конечно, защитить саму Россию, потому что на территории сегодняшней Украины начали создавать антироссийский анклав. Міжнародне право завжди базувалося на робочому консенсусі, за яким стояло безумовне застосування сили. Росія була винятком з цього правила. Їм дозволили вдавати, що вони мають договори та угоди, і, власне, беруть участь у міжнародному праві. Хоча це не є справжньою участю. Вони насправді не погоджуються. У всьому цьому є певна сила та домінування. Тож цій брехні про те, що Росія є учасницею, дозволили продовжувати існувати. І застосування прямої сили до Росії за невиконання зобов'язань відсутнє. Частково через страх перед ядерною зброєю. Ми просто повинні бути обережними. І була зроблена погроза, тож я повинен бути дуже обережним. Тому я роблю це, виходячи з міркувань безпеки для наших людей. Хто відстоює права людини та міжнародне право? На жаль, це не Росія, це не Китай і це не Сполучені Штати. І ми справді спостерігаємо приниження міжнародно-правових принципів, які були встановлені, особливо наприкінці Другої світової війни. То міжнародне право зазнало краху? Розумієте, це не законодавство зазнало краху, але ніхто не виконує ці закони. Ніхто.
ми бачимо, що політична воля з боку держав щодо виконання цих законів відсутня. Ви вірите, що ця ситуація якось може змінитися? Я думаю, що це залежить від таких людей, як ви, таких людей, як я, таких людей, як ваша команда, які документують злочини та відмовляються мовчати. Про підвал у Ягідному писав журнал «Тайм». З того часу Європейський суд з прав людини визнав, що Росія чинила численні порушення прав людини на окупованих територіях України до та після 24 лютого 2022 року, серед яких позасудові страти цивільних і військових, тортури, затримання цивільних осіб. З того часу Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт керівника Російської Федерації Путіна та жінки, яка обіймає посаду уповноваженої з прав дітей у Росії, за незаконну депортацію та незаконне переміщення дітей. Та на воєнні злочини росіян частина світу і досі готова дивитися як на ексцеси виконавців, хоча вони є систематичними, переконаний Майкл Маккей. Немає жодної можливості, що кожна з цих тисяч подій є якимось винятком. Це неймовірно. Ні, це систематично, це сплановано, це навмисно. Не обов'язково мати документ, який наказує людям це робити. Немає жодного документа, який би підписав Гітлер, наказуючи про масове вбивство євреїв та інших під час Голокосту. Совершение боевой работы по освобождению Мариуполя – это успех. Поздравляю вас. Представьте, пожалуйста, предложение по награждению отличившихся наших воинов к государственным наградам. В нашем понимании они все герои. В понимании всей России. Якими б гучними не були воєнні злочини росіян, на них в Росії не реагують, за них не карають, зібрані докази заперечують. В селе Ягодное Черниговской области российские военные 28 дней удерживали 360 человек, в том числе 74 ребенка и 5 людей с инвалидностью в подвале школы. Это борьба с нацизмом? Знаете, к сожалению, и международные чиновники подвержены давлению Запада. И очень часто выступают рупором тех фейковых новостей, которые распространяет Запад. То есть, получается, опять Россия белая пушистая, да? То есть... Нет, Россия не белая и не пушистая. Россия такая, какая она есть. И мы не стыдимся показывать себя такими, какими мы есть. І чи їм було наказано жорстоко поводитися з цивільними особами та тримати їх у цих жахливих умовах протягом місяця? Можливо, це було рішення прийняте на місцевому рівні. Чи воно було прийнято вище, ми не знаємо. Що ми знаємо точно, так це те, що, здається, нікого за жодну з цих дій не покарано. Ні за це, ні за Бучу, ні за театр у Маріуполі, ні за будь-які злочини, наскільки нам відомо. Пригадую огиду, з якою вперше після подій в Ягідному дивилася на відео, де командувач військ Центрального округу РФ нагороджував російських військових після Чернігівської операції. Видаючи за подвиги, окупацію тривалістю понад місяць та з численними жертвами. І зрештою, ганебний відступ. Ви проявили мужество, отвагу, смелость, огневую выучку, которая позволила существенно снизить боевой потенциал противника. Коли ви бачите, як воєнні злочини скоюються знову і знову, часто однаково, а керівництво не переслідує, а у багатьох випадках підвищує, як у випадку із командиром із Бучі, якого підвищили, тоді ви можете сказати – це державна політика. Але хто має оголосити Росію як державу та її найвище керівництво винними у злочинах проти України? Україна подала до Міжнародного суду ООН декілька позовів проти Росії, зокрема звинувативши у геноциді та у порушеннях 2 міжнародних конвенцій, а також меморандум про відшкодування шкоди, завданої російським вторгненням. У червні 2025-го Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Трибунал збиратиме докази та має притягнути до відповідальності найвище політичне та військове керівництво Росії, яке причетне до рішення про розв'язання війни проти України. Йдеться про Путіна, Лаврова чи Шойгу.
Цей злочин має бути розглянутий чітко і справедливо. Світ потребує чесного історичного вироку, тож усі, хто відповідальний за цю війну, повинні понести відповідальність. І не лише за те, що ми бачимо в Україні, а й через належний правовий процес. Саме на цій асамблеї вперше пролунав заклик до створення такого трибуналу. Але постати перед трибуналом лідери РФ зможуть лише тоді, коли втратять свій політичний імунітет. Тобто вже не будуть при владі. У 1993-му для колишньої Югославії створили трибунал, який судив не лише найвище політичне керівництво, а й людей, які безпосередньо вчиняли жорстокі воєнні злочини. Коли ми говоримо про Україну сьогодні, ми бачимо, що ситуація зовсім інша. Ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування. Він також ухвалив певні рішення щодо вищого керівництва Росії. Але ми також бачимо багато геополітичного опору проти Міжнародного кримінального суду. І ми бачимо це також стосовно Гази. Але коли ми говоримо про Україну, існує також можливість того, що Владимир Путін і інші причетні люди все ще залишаються політичними лідерами. Реакція світу на воєнні злочини росіян виявилася доволі мінливою. Спершу у 2022-му до них була прикута увага і медіа, і юристів, і правозахисників. У липні 2023 року декілька європейських країн створили Міжнародний центр з переслідування за злочини агресії проти України. Прокурори з різних країн таким чином почали допомагати Україні у розслідуванні злочинів Росії та у зборі доказів. До європейської ініціативи доєдналися і США. Проте вже у березні 2025-го, після інавгурації Трампа, американська сторона повідомила європейців про вихід з цієї програми. Американець терпляче чекав на свого російського друга Путіна на злітно-посадковій смузі. Він аплодував, коли Путін підійшов до нього, а потім тепло потиснув йому руку і обмінявся з ним теплими посмішками. Але в Україні, яка розраховувала, що Трамп прокладе шлях до миру, одна фотографія з зустрічі Трампа і Путіна стала вірусною. На ній було зображено американських солдатів, які стояли на колінах біля сходів до президентського літака російського лідера. Справи щодо російських воєнних злочинців, які безпосередньо вчиняли злочини чи віддавали накази своїм підлеглим на це, вже розглядають українські суди. Проте, чи визнаватимуть ці вироки інші держави, особливо якщо вони були заочними? Це досі дискусійне питання. За даними судової влади України, з початку 2022 року та до липня 2025 українські суди винесли вироки у 115 справах про воєнні злочини, засудивши 175 злочинців. Серед них і Кльон, Сім'ян Соловов. Можна очікувати український вирок і Пауку, Олексію Жукову. Коли ми говоримо про Україну та заочні вироки, Боснія та Герцеговина має дуже неоднозначний досвід із судовими процесами та заочними вироками. Це варіант, бо для жертв важлива можливість відчути себе впевненими у собі, дати свої свідчення перед судом, бути почутими інституціями України та офіційно оголосити себе жертвою воєнного злочину, злочину проти людяності. Але досить складно це пояснити окремим жертвам, оскільки вони не сприймають це як правосуддя, оскільки не мають можливості побачити винних у залі суду. Вони не бачать, як їм оголосили вирок, і жодних негайних наслідків немає. За переконанням Деніса, заочні вироки не можуть бути єдиним, що зробить Україна для покарання російських воєнних злочинців. Адже поки за ґрати потрапляють лише ті з них, кого вдається взяти у полон. Найскладніше – затримати цих людей. Якщо вони залишаться в Росії, а Росія не зміниться, важко уявити, як їх можна буде схопити. Очевидно, що слабким місцем механізмів міжнародного правосуддя є відсутність поліцейських сил. Ніхто сьогодні не збирається вдертися до Росії і затримати Володимира Путіна. Ніхто сьогодні не збирається вдертися до Росії та захопити командира Кльона. І це слабкість.
Україна та Європейський Союз розкритикували Монголію за те, що вона прийняла президента Росії Владіміра Путіна. Монголія – членом Міжнародного кримінального суду, проте вона не заарештувала Путіна, попри ордер за підозрою у воєнних злочинах. Сам суд не має потрібних сил для виконання цього ордера. Якщо міжнародне право не передбачає поліцейських сил, які б могли забезпечити покарання засудженим воєнним злочинцям, то правоохоронні органи західних держав здатні значно ускладнити їхнє життя, позбавивши свободи пересування. Я думаю, що існує можливість для значної кількості вироків злочинцям середнього та нижчого рівня, навіть деяким вищим посадовцям. Переважно у Західній Європі, але й в інших випадках також. І я думаю, що слід запровадити механізм, за якого ці особи просто не зможуть виїхати з Росії. І я думаю, що це тоді дасть певні результати. Крім того, Деніс наголошує, що українські прокурори повинні співпрацювати з організаціями, які допомагають українцям домогтися справедливості у рамках універсальної юрисдикції. Це коли, наприклад, іспанський суд розглядає справу про воєнний злочин в Україні і виносить вирок. Шанси на покарання воєнних злочинців були б значно вищими, якби Україна перемогла у цій війні, або в Росії відбулася зміна режиму. Майкл Маккей каже, що для цього навіть не обов'язково, щоб новий режим був демократичним. Це не обов'язково зміни до демократичного режиму, а просто зміни владної еліти, окрім режиму Путіна. Коли нові лідери вважатимуть вигідним відмовитися від Путіна та його послідовників. Але за нинішніх обставин, коли відбувається навмисна спроба ігнорувати геноцид українського та кримсько-татарського народів, який здійснюють окупанти, та воєнні злочини, які вони скоюють під час цього геноциду, я не бачу такої можливості. І звісно, мої співрозмовники не могли не згадати про ту можливість покарання воєнних злочинців, яка лежить поза межами міжнародного права, але цілком лежить в межах бажаної для багатьох жертв справедливості. Я не знаю цього, але моя здогадка, що після того, як ця війна нарешті закінчиться, будь-хто, хто вчинив воєнний злочин, як нацисти під час Другої світової війни, будуть переслідувані ГУР або іншими організаціями. Неважливо, куди ці люди намагатимуться втекти або де намагатимуться сховатися, вони нестимуть відповідальність. Я думаю, старші російські офіцери проведуть решту свого життя, озираючись через плече і перевіряючи свої автомобілі. Тому що я можу уявити, що українські служби будуть продовжувати їх переслідувати, щоб привести їх до Гааги чи назад в Україну. На те, щоб притягнути Росію її політичних лідерів чи навіть офіцерів середньої ланки, як от Кльона та Паука, до відповідальності можуть піти роки, а то й десятиліття. У сучасних умовах сподівання на міжнародні інституції невеликі. Це підтверджують експерти, з якими ми розмовляли. Але Україні важливо не припиняти співпрацю з західними союзниками, вимагати розгляду справ проти Росії в МКС та ЄСПЛ, домогтися, щоб створений спецтрибунал таки запрацював, розглядати справи проти російських воєнних злочинців в українських судах та подавати їх, уже засуджених в Україні, у розшук з надією, що одного дня їх таки затримують правоохоронці інших країн. Або що з'явиться український аналог Моссаду, який знаходитиме злочинців та робитиме все, щоб їх було покарано. Втім, як відзначив у розмові з нами Деніс Джидіч, досвід Боснії та Герцеговини показує, що важливе також і так зване перехідне правосуддя. В умовах, коли ми не можемо дістати воєнних злочинців, щоб їх покарати, державі важливо робити все, щоб жертви воєнних злочинів не почували себе покинутими, своїми. Берегти пам'ять про пережите ними і компенсовувати їм збитки. Але водночас не відмовлятися від спроб досягти справедливого покарання для всіх, доки українське правосуддя таки зможе дотягнутися. Біля Єгіднянської школи встановили пам'ятну стелу. Обіцяють зробити меморіал. Саме село відновлювали не без порушень і зловживань, силами українського бюджету і завдяки міжнародній допомозі.
Та коли запитуєш у місцевих через 3,5 роки після трагедії, якої справедливості вони прагнуть, вони просять про те саме – про найсуворіше з можливих покарань. Як ви вважаєте, яка має бути відповідальність от особисто і для нього, і загалом для тих росіян, які прийшли в Ягідному? Не знаю, я думаю, саме найжорстокіше, яка може бути. Найжорстокіше, що вони могли зробити, це знущання над дітьми, над людьми. Не знаю. А ви вірите в те, що їх все-таки вдасться притягнути до відповідальності? Ну, ви знаєте, є десь якесь таке, що хочеться вірити, і віриться в те, що щоб їх до відповідальності якоїсь хоч призвали, щоб вони відповілись за те, що вони роблять. Яке має бути покарання, на вашу думку, для них? Розстріл. І для павука, і для кльону? Так. Да. А вони на життя не заслуговують. Але що? Вони туди додому повернуться, їх медалі будуть давати за заслуги. Дають. Да. Вони приїдуть героями додому. Це навіть не осознають, що скільки людських життів вони забрали. І далі продовжують, не зупиняючись ні над чим. А якби його якимсь чином все-таки затримали і судили, ви б ходили на судові засідання? А ми ходили, ми на опізнання були в нас скільки, що знаходили, на суд визивали, давали свідчення. А так, що він був в залі суду, не заочно, а от якби він був присутній тут фізично? А чого б не пішов? Пішов. Я думаю, що вони повинні відповідати за свої вчинки. Бо ми від них хорошого нічого не побачили. Від руського міра їхнього.